Це крок до суперфіналу. О-о. З продуктів, що були у страві з кастингу. Стрьомно, ну, капець. Приготувати абсолютно новий. Ви покажете, сон, як виросли з того часу. Ідеальний смак. Готові? Час пішов. Біжу за сіфоном. А чого воно не збили? Прем'єра. Тупо порвався. В якій одна помилка. Оце капець, дура. Ніколи цього не робіть. Для когось стане фатальною. У кроці від фіналу ви покидаєте проєкт. А для когось... просто вау. Здійсненою мрією. Я ж повар. У суботу о 19:00.